Проходячи повз будівлі у Сумах, люди ризикують своїм життям. Над їх головами висять гострі крижані бурульки. Їх розміри подекуди вражають, адже досягають декількох метрів. Зменшенням кількості таких небезпечних місць комунальники навіть не займаються. Крім цього, місця, де закрижаніла вода може забрати чиєсь життя, навіть не огороджені сигнальною стрічкою. Детальніше в сюжеті Ангеліни Олійник. Крижані бурульки по всьому місту звисають із дахів. Ледь розтанувши, вони будуть падати донизу. Під будинками постійно ходять люди, а ці небезпечні місця навіть не огороджені сигнальною стрічкою. Бурульки є і на дахах, і на балконах. А тут, на вулиці Петропавлівська, одна з таких розмірами у декілька метрів. Крига звисає з 5-го поверху аж по 2-й. Вода по крапельці стікала по кабелю, а тепер наражає на небезпеку кожного перехожого. Плохо делают. Небезпечно. Там мы шли, тоже там над балконом, над аптекой, тоже висит бурулька. Ого, хорошая бурулька. Бачимо, бачимо. Ну, это, конечно, комунальщики працюють ярно. Дехто намагається не ходити попід будинками, адже не хоче ризикувати життям. Інші запевняють, якщо така бурулька впаде на людину, то наслідки будуть фатальними. Я стараюсь не ходити під кришами. Опасно це діло. Ну, ніхто не слідить. На голову і все, смерть буде. Це смерть, кому-то на голову проб'є. Тут розташовані магазини, поруч зупинка, тож повз проходить багато людей. Під будинками ходять і старенькі, і матусі зі своїми дітьми. Я навіть елементарно з коляскою, ні, по-моєму, ні така бурулька не спасе ні мене, ні дитину в коляскі. Це кошмар. І тим більше лента протягнута, ну, буквально під самою стіною. Ну, люди, як бачите, ходять. Ніхто не дивиться вверх. Тому, ну, може дуже трагічно закінчитися. Схожі ситуації не лише тут, а у різних частинах міста. Сумчан найбільше обурює те, що обслуговуючі організації, які мали б займатися збиванням бурульок, нічого не роблять. Майже скрізь відсутні сигнальні стрічки. У нас теж 68-й номер. Я сьогодні дважды дзвонила на гарячу лінію. Уже, ну, до сих пор не зняли. Ми боїмося вийти з під'їзду. Ті, хто не виконують свою роботу та не забезпечують безпеку сумчанам, будуть відповідати та платити штрафи. Виписують протоколи про адміністративне правопорушення, після чого на адміністративній комісії будемо розглядати, і в залежності від порушника вже будуть штрафні санкції. Для фізичних осіб це буде від 340 до 1360, для керівників житлово-експлуатаційних ЖЕКів, житлово-експлуатаційних організацій або для комерційних структур це вже буде від 850 до 1700. Ми проконтролюємо, чи зміниться ситуація на краще. Ангеліна Олійник, Олександр Усок.